Ну, рослини вдома дійсно потребують багато уваги і турботи, але ще більше уваги і турботи потребують пухнастики і тваринки, якщо ви вирішили завести собі, наприклад, кицьку. І, до речі, за догляд, про догляд за нею нам розкаже Христина Лебедик, ветеринарний лікар, фелінолог, онколог, ендокринолог, студент Австралійського університету Сіднею, член Міжнародної спілки хвороб кішок. І говоримо, зокрема, про стерилізацію. Доброго ранку! Доброго ранку, доброго. Слухайте, ну стільки у вас звань просто, взагалі, наскільки потрібно, я розумію, просто усвідомлюю, бути фахівцем для того, щоб розуміти взагалі, який має догляд за котиками, так? Це взагалі складна наука? Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день, звичайно, тому що якщо щось пропустити, то можна стати постійним пацієнтом ветеринарного лікаря. Ой, ну це звісно, я розумію просто, що коли заводиш собі кицьку, ти хочеш, щоб цей пухнастик був щасливий, так звісно. Не хочеш, щоб його спіткала якась хвороба. Взагалі, на які хвороби найчастіше страждають котики? Ну, зараз такий тренд є, якби, що люди хочуть собі завести породисте кошеня. На жаль, дуже часто такі тваринки страждають на генетичні захворювання. На генетичні захворювання, на які мають перевіряти батьків і всю лінію якби, кішок. Але на даний момент це роблять в Україні, зокрема, не дуже часто, тому навіть у віці до 5 місяців ми можемо бачити прояви вже таких хвороб. Слухайте, а які це що має насторожити, так? Ну, от, наприклад, якщо купили кошеня британського, так, британський, як так, він називається? Так, британські веслоухи. Так, це насправді дуже актуальне запитання, тому що буквально недавно на прийомі було кошенятко, які власники звернулися зі скаргами на те, що кошенятко кульгає. При огляді було помічено, що в ділянці зап'ясних суглобів, також це на передніх кінцівках та на задніх кінцівках, були розростання харчової тканини. Нічого. Так, хрящової. Це якби таке захворювання, остеохондродистрофія, так, я знаю, звучить дуже страшно, але коли у тваринки є ген, що хрящова тканина закостеніває і в майбутньому якби утворюються мозолі на цих місцях. Ой-ой-ой. І це вже потім не можна виправити? Ні, на жаль, це виправити не можна, тому що це генетичне захворювання. Тільки підтримувати тваринку, курсами давати їй знеболювальні препарати, вітаміни різні, але ж захворювання прогресує. Просто запитання в тому, чи воно буде прогресувати у віці там 5 місяців, або тваринка буде там жити до 5 років. В принципі, з цим жити можна, але потрібно постійно моніторити таку тваринку. А як розпізнати депресію у кішки? Так, реальний факт, що вони страждають депресією? Так, це дуже реальний факт. Це кішки, вони страждають і на депресії, і на тривожні розлади. У мене навіть є декілька пацієнтів, які приймають антидепресанти, які призначені для людей. Вибачте, коти приймають антидепресанти? Так, що ж про людей говорити? Котам на роботу не потрібно ходити. Це не жарт, просто у менших дозуваннях. Звичайно, ми починаємо, якби коли ми бачимо, що є у тварини тривога, ми починаємо з більш таких примітивних, більш лайтових препаратів, такі як феромони кішок, препарати, які містять кошачу м'яту, амінокислоти, такі як триптофан. Але ж от стрес-фактором для кішки може стати будь-що. Ви там змінили роботу, прийшли на годину пізніше, все, для кішки це стрес-фактор. Нічого. Це вже стрес? Так, це вже стресом може бути. Ого. Дуже великим стресом є новий член сім'ї. Наприклад, коли там народилася маленька дитина, звісно, тварині уділяється набагато менше уваги приділяється. Тому прояви можуть бути зовсім різними. Тобто від того, що тварина почала ховатися просто, це як поведінкові розлади, почала ховатися десь там, ви її не бачите, почала гірше їсти, може стати більш агресивною, може почати мітити, тобто в туалет ходити.
А от скажіть, це правда, що коти такі, вони можуть так, ну це як засіб помсти навіть, вони можуть мститися, навмисно щось робити, так, шкоду звичайно, якусь? Звичайно, але більш не помста, це більш дійсно тривожні розлади. Ага. Це більш тривога, так, тому от агресію, навіть от такі директивні методи для привчання до лотку ні в якому разі не потрібно, якби. Тобто, якщо ви навіть побачили таку ознаку, то потрібно дуже так ніжно підійти до тварини, показати їй, де місце, якби, щоб виходити в туалет, ага. Тому що так. Тому тобто, що тобто все ж таки ніжність та ласка, вона є більш дієвою, наприклад, щоб звісно, привчити кота до лотка. Звісно, і увага. Ага, слухайте, Христино, у мене кішка, ага. Їй 3 роки. Вона завжди мурчить. З нею все нормально? Так, з нею все нормально. Я думаю, що все. У неї все більше, ніж більш, нормально. Більше, ніж нормально. Так, вона потребує вашої уваги просто. Ага, тобто просто, якщо я, дивіться, у нас часто так, я приїжджаю з роботи, я сідаю за комп'ютер працювати, вона завжди приходить, сидить біля мене і мурчить. Це дуже добре. Це вона що хоче? Це... Хоче, щоб хоче, Макс її взяв, так, поголубив? Так, щоб він взяв її, приголубив, приділив її увагу. Ага. І взагалі вони себе відчувають якби головними в домі, тобто не ви хазяйна. Ну це вже я зрозумів, вона мені це дала, просто пояснила так, що... Ще з перших днів. Так, так. Хто в домі хазяй? З появу у моїй сім'ї, так, вона вже дала зрозуміти, так. Що вона головна. Слухайте, розкажіть, будь ласка, як правильно робити стерилізацію? Так, це дуже важлива тема, особливо для кішок, для дівчат, тобто для самок. Тому що стерилізація до першої тічки, тобто коли кішка, ну простими словами, почала просити котика, тобто це проявляється таким нявчанням, вокалізацією, коли кішка от кричить. Це в якому віці? Це в віці від 6 місяців. 6 місяців. Ну, але бувають, ну, в залежності від породи, від темпераменту тваринки, може бути в 5 місяців, і в 4 перший раз, але якби може бути і 8 місяців, тобто залежить від породи. Важливо зробити стерилізацію, провести до першої тічки, до першого еструсу. Тому що гормональний фон, він ще не запустився, гормони ще не вступили в дію. Це дуже важливо, адже у майбутньому у таких тварин нестерилізованих, перше, може бути піометра, це запалення матки гнійне. Тобто це вже стан, який потребує негайної операції, негайної стерилізації, не по показанням, а от як апендицит у людини, наприклад. А у більш старшому віці це гормонзалежні пухлини молочних залоз, які у 90% кішок являються злоякісними. Тобто, якщо люди думають, що взяли кішечку, так, і вона ж нікуди не виходить, вона в квартирі, навіщо її стерилізувати? Це велика помилка, це тому велика що помилка, це, ну, майже знущання над твариною виходить. Так, так. Це, а кішки, вони, так, можна сказати, поліциклічні тварини. Тобто, у них немає так, як у собаки, там, тічка один раз там, у півроку. У них може бути цей процес непреривним. Це, в принципі, це являється нормою для них. Але коли вони там живуть на вулиці, ми це не можемо відслідити, тому що вони народили кошенят, не встигли відгодувати їх, тобто ще лактація є, і вони вже знову входять в фазу тічки. Насправді такі тварини, от вуличні, ми кажемо, що вуличні тварини там нічим не хворіють, їх не потрібно вакцинувати, стерилізувати, але ж ніхто не проводив статистику, що такі тварини доживають там до 5 років і все. Христиночка, а якщо, от, наприклад, ну, от той же британець, так, породистий котик, і він живе в квартирі, його якось, якщо він потрапляє взагалі на вулицю, ну, наприклад, родина живе в квартирі, так, але на деякий час приїхала там на дачу, там, замість цієї будинок, і думають, ну, може відпустити його, хай погуляє. Взагалі можна таке робити, чи не пристосована така? Не пристосована така тварина. Краще це не робити. Важливо тут відмітити, що, так, ну, якби дачний сезон, це, ну, у багатьох людей, для багатьох людей є актуальним, тому з перших тижнів нам потрібно, перше, це дегельмінтизація тварини, тобто вже з віку 2 тижні давати таблетки або суспензії від глистів, від гельмінтів, щоб профілактувати, і вже з 8-тижневого віку потрібно робити рутинну вакцинацію. Тобто спочатку це вакцинація до 16-тижневого віку, тобто в 2 місяці, потім 8 неділь і через 3 тижні, і заключний етап – це в 16 тижнів. Тому що до цього моменту якби кластральний імунітет, що тваринка при лактації отримала від матері, він зберігається. Але потім він знижується. І кожного року нам обов'язково потрібно повторювати вакцинацію. Так. Тому що ризик існує дуже великий. Це захворювання такі, як, ну, по аналогії, як от грипу людини.
Це так, герпес, вірусна каліці, вірусна інфекція, панлейкопенія кішок, що є смертельним захворюванням, супроводжується діареєю, блювотою і швидким зневодненням тварин. Це вірусні захворювання. Тому це дуже важливо. Вакцинація може від цього берегти. Так, звичайно, це єдиний спосіб, який може від цього берегти. І знову ж таки, будь-який виїзд – це стрес для тварини. Тому потрібно навіть до тої ж машини потрібно привчати до переноски, до машини. Машини дуже поступово. Спочатку ви переноску ставите вдома відкритою, щоб тварина до неї підходила, принюхувалась. Потім вже на вулицю можете з нею вийти з цієї переноски. Тільки потім вже до машини привчаємо тварину. Ага, ми робили неправильно. Ми одразу закидали в переноску і переїжджали. Так, і тварина була в шоці. Так, розкажіть, будь ласка, як правильно годувати кішок? Тому що, дивіться, я знаю, що деякі годують тим, що їдять самі, а деякі годують кормом, який купують. От що краще для кішки? Ну, справа в тому, що можна і так, і так. Звичайно, кішки – це взагалі плотоядні тварини, тобто вони є хижаками. Раціон кішки повністю збалансованим – це м'ясний раціон, тобто, являється. Але ж, якщо ми готуємо самі, ми ніколи не зможемо, навіть дієтологи ветеринарні, це дуже важко збалансувати по всім мікро-макроелементам і вітамінам. Дійсно. Так, і дуже часто там годують, там, наприклад, тільки куркою приходять, і у тваринки спостерігаються больові відчуття. При рентгенографії таких тваринок відмічається порушення кісткової тканини, у кісткові тканини, тобто саме щільності кісткової тканини. Тому у перший рік краще вибрати корм супер-преміум класу, тобто якби краще взагалі купувати, це як правило є, у ветеринарних клініках або у спеціалізованих зоомагазинах, тобто не в супермаркетах. Вони підберуть такі, як потрібен саме вашому. Так, так, згідно віку. І пачка має бути не відкрита. Я хочу, знаєте, що спитати? Дивіться, кажуть, що корм, він скорочує життя котів. Це неправда, це є міф. Це міф. Так, це міф, це міф. А ще така теж я читала, що від корму начебто виникають ускладнення з нирками. Проблема з нирками у котиків. Це правда? Це міф, тому що навпаки зараз є дієти, які, от, наприклад, у котика діагностовано хвороби нирок. Тут є ключовим це зниження білку, зниження фосфору, тобто тих речовин, які поглиблюють проблеми нирок. Нам потрібно дієту скомплектувати так, щоб там було все збалансовано. І щоб хвороба не прогресувала так швидко. Тут єдиним варіантом є корм. Але спеціальний корм, який підбере ветеринарний лікар. Єдине, що я кажу, що корми якби мають бути преміум або супер-преміум класу, там, де все якби збалансовано. Ну, дивіться, просто не у всіх є гроші на можливість, преміум так, та супер-преміум. Так, так, ну, можна якби готувати самим, самостійно, але знову ж таки тут якби по фінансам це вийде так само. Тому що тварині потрібні, окрім того ж м'яса, як джерела білку та джерела вуглеводів, тобто це можуть бути злаки і потрібні вітамінні добавки. Тобто це і мінеральні добавки, і саме вітамінні добавки, і амінокислотні добавки. Ну, тому, і зрештою, так, ми розуміємо, що затратніше, але якщо ви вже наважились взяти пухнастика, котика, це відповідальність, і треба вже зважити, чи готові ви витрачатися так на хороший корм. Можливо, краще взагалі не брати, якщо ви знаєте, що не зможете. І, зокрема, окрім корму, ви повинні якби прорахувати, що візити ветеринарного лікаря, які мають бути профілактичними, це якби, щоб ваш котик, знову ж таки, комфортно було з ним жити, це мають бути різноманітні гаджети для котиків. Там, іграшки, так. Я просто подумав, що купити кішки планшет, речі, це вже якось занадто. Можна і планшет. До речі, от, якщо от так змоделювати ситуацію, от взяла родина котика, кошеня. От що першочергово потрібно зробити? Першочергово, так. Потрібно, щоб якби був лоток, був наповнювач для туалету, були мисочки, була їжа. Спочатку корм потрібно брати той, яким годували раніше заводчики.
а потім переводити вже на таке харчування. Тобто дуже-дуже поступово, от, по аналогії прикорму, як діткам водимо. Обов'язково мають бути різні кохтеточки для тварин, тому щоб ваші Так, це важливо привчати, тому що ваша мебель, ваші меблі можуть бути зіпсованими. Мінус диван однозначно. Так, тварина в цьому не винна, тому потрібно... Це просто інстинкт. Інстинкт, звісно. І, до речі, я знаю, що коли сім'я бере кота, там, чи кішку, коли привозить її додому, вдома цілий оркестр, тому що кота зустрічають з хлібом, сіллю, там, нарешті він вже з'явився в нашій сім'ї. А особливо діти буває так просять, просто що коли з'являється вже тваринка, радощів, повна хата. Ну, звісно, це дуже круто, але знову ж таки, це стрес, новий дім, тому кошеня може там забитися десь і там перші декілька днів взагалі не звертати увагу на те, що ви її там купили. Ну, потім акліматизується, в принципі, нормально. Звичайно, так, запитати, як підібрати свого ветеринара? Я за те, щоб ветеринар вів тваринку від початку, тобто знаючи всі її проблеми, і протягом всього життя. Перше, це якби фактор того, ну, ви це відчуєте. Тобто, перше, професіоналізм, звичайно, так. Ви вибираєте там по регаліям там різноманітним, по тому, які освіта ветеринара, але дуже часто, от скажу з практики, що тварина сама може навіть обрати. Тобто до одного лікаря так, вона більше йде, до другого лікаря якось більш сторониться. І дуже важливим фактором це є все-таки настрої власників. Тобто ви маєте довіряти своєму лікарю, тому що ваш емоційний, психологічний стан, він передається і тварині, як на прийомі, так і вдома. Так, тому... Ви маєте довіряти, так. І, ну, якби, звичайно, частіше все це рекомендації. Тобто це рекомендації знайомих, що от, у нас є ветеринарний лікар, ну, прийдіть до нього, так. Він обдивиться, якби, все в комфортній обстановці. Іноді навіть, коли приносять кошеня, я стараюсь його взагалі з переноски навіть на стіл не ставити, тому що, щоб воно було в себе, в своїх запах, якщо він може обдивитися його саме там, привезти. Щоб не було додаткового стресу. Так, звичайно. І, якби, вони звикають потім, і... Я вже якби людина знає, ветеринарний лікар з дитинства, з якими проблемами, які проблеми були у котика. Слухай, Христиночко, ну і наостанок, от що взагалі, який секрет, щоб тварина в родині була щасливою? Психологічно здоровою. І здорова, так. Тут можна сказати, ну от, що потрібно рахуватися з її інтересами, тобто головне розуміти, що це член сім'ї, такий же повноцінний, як і кожен з ваших членів сім'ї, з людей. Тому потрібно йому уділяти точно також увагу, потрібно за ним прибирати регулярно, міняти йому корм, воду і приділяти головне багато часу. Знаєш, гратися з ним. Розумні люди кажуть, що ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Так, це головне правило. Це. Дякуємо тобі, Христиночко. Я нагадаю нашим глядачам, що Христина Лебедик, ветеринарний лікар-фелінолог, онколог, ендокринолог, студент Австралійського університету Сіднею, член Міжнародної спілки хвороб кішок була у нас сьогодні у студії. Поговорили про братів наших менших. Все більше і більше українців починають довіряти інтернету, надають перевагу актуальності, швидкості. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, там дуже і дуже цікаво. А ще, якщо дзвіночок натиснете, то взагалі ми будемо вам вдячні і будемо ще більше інформувати та веселити вас протягом дня. We'll be right back.